Поки Андреас відпочиває, Наталя порається на кухні. Каже, вирішила приготувати коханому його улюблену українську страву. Вареники – це в нього, напевно, найбільший фаворит з української кухні. Йому подобається найбільше з капустою і з цибулькою, або ще з картоплею. Смачного кохана. Дякую, кохана. Так, кальєнте. Дуже смачно, кохана. Познайомилися з Андреасом більше року тому в Тернополі, розповідає жінка. Тоді вона саме повернулася із Португалії, де була на роботі. Це вийшло дуже спонтанно і випадково, тому що я приїхала в Україну буквально на 2 тижні. Я бачила військових, але я не впевнена, що це були військові. Я подумала, ну, можливо, якісь волонтери говорять іспанською. І вони привіталися. Ну, і ми познайомились, він був своїми друзями. Вони тільки приїхали, вони не знали нічого. І ми якось домовились зустрітися, щоб я показала йому місто. Андреас – кадровий військовий. Розповідає, коли почалася російсько-українська війна, приїхав в Україну, щоб допомагати визволяти окуповані території. Я був в Арабських Еміратах і якраз в той час, коли починалася війна, дивився відео. І мене це дуже вразило, тому що в Колумбії війна триває вже 50 років. І я знаю, який біль приносить війна. Особливо зачепили події в Бучі, те, що там відбувалося. І після цього вирішив поїхати в Україну і допомагати. Я брав участь у бойових діях в Колумбії, Арабських Еміратах, але з Україною немає ніякого порівняння. Жодні бойові дії не були настільки інтенсивними. Такого, як тут, я ще не бачив. Це пекло на землі. У цій війні я втратив багато друзів, особливо під Бахмутом. Куди б не їхав Андреас, на пам'ять про бойових побратимів бере з собою прапори з їхніми підписами та побажаннями, каже Наталя. Цей прапор, він підписаний побратимами з Запорізького напрямку. Ось це прапор Колумбії. Цей прапор – це з Бахмутського напрямку. Тут є Бахмут. Тут підписали його побратими, друзі. Тут є дата 17.03.23. Відволіктися від думок про війну йому допомагало спілкування з коханою, каже чоловік. Наталя зізнається, особливих надій на ці стосунки не покладала. Це все було телефонні розмови, відеодзвінки, переписки. Це були такі стосунки на відстані. Не бачила в тому перспективи. Тобто я навіть йому так і сказала на початку, але він не здавався. Все змінилося після їх спільної вересневої поїздки в Карпати, розповідає жінка. Ми піднялися на Петрос, ми розклали вже палатку, і якраз був захід сонця, було дуже красиво. Я стою і кажу йому, я такого красивого заходу сонця ще ніколи не бачила. Це був такий дуже романтичний момент. Він встає на коліна і дістає це обручку і каже, ти вийдеш за мене заміж. Я була в шоці, не знала, певну хвилину, не могла нічого сказати. Сьогодні наречені готуються разом зустріти свій перший Новий рік та загадують бажання. В нас мрія одна – це щоб закінчилась швидше війна, і він зміг бути вдома, і я зможу не переживати за нього і знати, що все буде добре. Будувати сімейне життя без побоювань, вже без такої невпевненості, яка зараз є. Біля ялинки молодята повторюють свій перший весільний танець – це кубинська сальса. За кілька днів Наталя та Андреас стануть чоловіком та дружиною. Ось це наші обручки для розпису. Чекаємо вже, а весілля буде після перемоги. Тебе кохаю. Я тебе кохаю. Привітати пару з одруженням з Колумбії приїхала сестра нареченого Сінді. На театральному майдані біля міської ялинки вони роблять фото на пам'ять. Бажаю, щоб Андреас якнайшвидше повернувся з війни, створив повноцінну сім'ю і міг проводити свій час зі сім'єю. Щоб вони були щасливі, щоб відсвяткували разом Різдво і весілля. Я дуже рада розділити з ними цей час. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.